Багато інформації, всі, напевно, вчора читали в телеграм-каналах, що вночі буде напад і так далі, так далі. Але ми з вами тут сидимо, ніякого нападу не відбулося. Це дуже важливо слухати Генеральний штаб, його офіційні позиції. Коли буде зрозуміло, що вони сформували ударні групування, тут зрозуміло, де, в якому місці. Наш Генеральний штаб це чудово знає. Тому, коли вам кажуть про Харків, Суми, Чернігів, візьміть карту, подивіться, що там немає ударних групувань з того боку. Це не означає, що вони там не з'являться там через який період, якщо не приймуть такі рішення, але просто щоб ну всіх закликає до критичного мислення і не піддаватися панічним різним інформаційним забросам, тому що це ну якраз для цього і робиться, щоб у нас з вами емоційно нестійкий фон був. Ми все одно, звісно, очікуємо можливі наступи з боку росіян. Ми це розуміємо, тому що лютий місяць, вони люблять символізми. 24 лютого буде рік, як почалася ця навала, відкрита стадія україно-російської війни, яка почалася у 2014 році. Вона носила характер тоді гібридної війни, зараз носить відкритої повномасштабної війни з застосуванням усіх видів зброї практично. Ми тому очікуємо цей тиск, ми готові, Збройні сили готові. Ставка Верховного Головнокомандувача постійно тримає на контролі, тому якихось неочікуваних речей для нас з вами немає. Всі готові до відсічі. Стосовно громадянина Хмельницького. Було призначено аудит мною в липні місяці всього роботи департаменту закупівель по всіх питаннях. Коли ми отримали проміжні висновки аудиту в грудні місяці, його було відсторонено від займаної посади. Але у нас система існує в Україні, Конституції, коли правовий порядок базується на принципі невинуватості. Якщо правоохоронні органи до цього часу не порушили справу або не вручили підозру, не застосували запобіжний захід, це означає, що навіть у правоохоронних органів на цей момент ще не було достатнього фактажу для порушення справи чи затримання. Але ми взаємодіяли, я вам ще раз повторю, з НАЗК і в тому числі по цьому громадянину. І він був за моїм письмовим зверненням ще влітку направлений в Службу безпеки України на проходження поліграфу, відповідного дослідження. І я отримав відповідні висновки цієї експертизи. Тому це і було підставою для відсторонення і прийняття подальших управлінських рішень. Далі, в подальшому він був звільнений. Єдине, що я вам нагадую, що він є військовослужбовець в званні полковник. Під час воєнного стану військовослужбовця звільнити не так просто. Його можна тільки переміщувати десь. Немає звільнення з армії під час війни. Тому, звісно, якщо буде доведено винувальним вироком і буде рішення суду, що він скоїв злочини, то ми зрозуміємо, по яких фактах. Я вам скажу більше. За моєю інформацією, не розкриваючи таємне слідство, підозри, які вручені двом особам, яких ви назвали, не стосуються зовсім харчування. Вони стосуються абсолютно інших ситуацій. І з тими розбирається правоохоронна система. Судячи по чуткам, звучать різні, навіть Мінстратпром, Офіс президента і так далі. Багато таких цікавих пропозицій. Моя відповідь дуже проста. Я спілкувався, здається, з Київпостом з цього приводу, я просто повторю цю свою відповідь. Коли я став перший раз на публічній службі, це 14-й рік, секретар Київської міської ради, я зразу всім сказав, ні один чиновник не вічний в кріслі. Не один. Тому будь готовий в будь-який момент, що цей етап завершиться. Рішення бути міністром оборони або не бути приймає одна людина, це Верховний Головнокомандуючий, президент України Володимир Зеленський, згідно з Конституцією. Він дає подання на призначення, а Верховна Рада призначає. Тому тільки за рішенням президента України я буду приймати ті чи інші рішення, а далі буду знову ж таки робити те, що мені запропонує президент України, що я в команді, я буду робити все для ради нашої перемоги. Мій фах, ну як мінімум юриста, дає мені можливість думати оптимістично, що я точно знайду собі цікавий проект, який дозволить нам не просто перемогти в цій війні, а ще потім покарати військово-політичне керівництво Російської Федерації. По грошовому забезпеченню. Грошове забезпечення, ми навпаки підняли його рівень за моїм наказом на виконання указу президента. Якщо раніше стрілець, це найменша позиція, отримав 13 тисяч гривень грошового забезпечення, він тепер буде мати 20 тисяч гривень. Це вище, ніж середня заробітна плата по Україні. Стрілець. А далі, відповідно, по рангу командир роти, підрозділу до командира бригади.
У всіх у них, по суті, збільшення, врахуйте, в 30-35%. Додаткові виплати, як стимулюючий фактор, 100 тисяч і 30 гривень, залишені. Єдине, що відбулося, це уточнення, хто саме має отримувати ці гроші. Тому що вони були і задумані для тих, хто безпосередньо на лінії контакту, ризикуючи своїм життям, веде вогонь, воює безпосередньо. Те, що у військових називається напередку або на нулі. Вони всі отримують і будуть отримувати 100 тисяч гривень, як це було прийнято рішення в минулому році. Єдине, що якщо стрілець на ФОКОПі, він буде отримувати 120 тисяч гривень, завдяки тому, що ми підняли там. Якщо це рівень вищий, відповідно, теж вищий. Ті, хто забезпечує бойове завдання трошки далі, але біля з лінією фронту, будуть так само продовжувати отримуватися 30 тисяч гривень. Тобто той самий стрілець, про якого я сказав, 20 тисяч плюс 30 тисяч, буде отримувати 50 тисяч гривень. Наше ПВО вийшло на бойове чергування, отримують свої ті ж самі преміальні гроші. На блокпосту боєць несе службу, пропорційно кількості дням на блокпосту він отримує тих самих 30 тисяч гривень. Тобто, мовно, чи 10 днів плюс 10 тисяч гривень. 15 днів несе службу день через день, 15 тисяч гривень. Тому немає значення, навіть якщо це блокпосту всередині країни, але він несе бойову службу, він за зброєю, він готовий до будь-якої ситуації, він буде отримувати 30 тисяч. Хлопці, які, як ви кажете, на півночі вздовж кордону, вони теж виконують бойове завдання, але не в ризикованій зоні, тобто нема бойового зіткнення не 100, а 30 тисяч. Якщо там раптом бойове зіткнення, зразу це врахується 100 тисяч. І це стосується не тільки військовослужбовців Збройних сил. Це рішення всього сектору сил безпеки і оборони. Національна гвардія, Національна поліція, прикордонники, Збройні сили України, спецпідрозділи Служби безпеки і оборони, спецпідрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони, Державна служба зв'язку. Всі, хто в формі, всі, хто має право отримувати, будуть продовжувати отримувати 30 та 100 по виконанню бойового завдання. Тільки якщо ви в тилу, ні на блокпосту, ні на бойовому чергуванні, просто в казармі несете службу, як було, ви отримуєте своїх отих 20 тисяч гривень забезпечення. Не можна використовувати західне озброєння, не будучи підготовленим. Зараз розпочалися курси навчання всюди. Вона буде застосована в готових підрозділах для проведення тих операцій, як визначить Генеральний штаб. Можливий наступ росіян ми все одно очікуємо в лютому. Ну, це просто з точки зору символізму. Це нелогічно з точки зору військової, бо вони ще не готові всі ресурси, але вони це роблять. Минулий рік тому вони теж, не створивши ударних угрупувань, поперлися, ну і нарвалися. Не вся західна зброя встигне приїхати, але ми готові. У нас вже є створені ресурси і резерви, якими ми спроможні стабілізувати і тримати удар. Ми ніколи не кажемо партнерам, що нам треба бомбардувати якусь конкретну місцевість. Немає значення. Ми партнерам кажемо, нам потрібна зброя для самозахисту, для самооборони. До речі, це дано нам право статутом ООН, як будь-якій країні. Єдине, що ми завжди підкреслюємо партнерам, що ми не будемо використовувати західну зброю, особливо таку, по території Російської Федерації. Сьогодні на тимчасово окупованих територіях України ми обліковуємо декілька сотень важливих стратегічних цілей росіян, військових, склади, пункти управління і так далі, які ми з задоволенням і залюбки будемо вражати для того, щоб послабити їх спроможність і не дати їм розвивати їх наступ. Кожен раз ми це повторюємо нашим партнерам. І пояснюємо, що їх оця чутлива позиція, як би не збільшити градус чергової ескалації, як це часто звучить від різних політиків, ми пояснюємо, друзі, а який ще рівень ескалації ви чекаєте? Після Бучі, Ірпіня, Куп'янська, Ізюма, масові поховання людей, зв'язані руки за спиною, пострілені в голову. Сьогодні ми з вами в плані отримання зброї, який був розписаний в голові, я це називаю wish list до Санти, ми з вами отримали все, залишилось тільки літаки.
Я можу дати вам оптимізму, літаки теж будуть. Питання просто, які? Тому що партнери чують нас, що нам потрібна платформа авіаційна для захисту нашого неба. Це теж складова протиповітряної, протиракетної оборони, сучасна літаки. Це може бути F-16, це може бути Гріпін, це може бути ну, інші країни. Для нас це зараз не є так принципово. Це вже на експортному рівні будуть вирішувати ми з партнерами, але я переконаний, що літаки є. І ця місія забезпечити нас сучасними платформами, практуйте, от вже зроблена.